Це ганьковицьке лісництво, яке відноситься до Свалявського лісового господарства. Площа лісфонду переважно в гірській місцевості – майже 2790 гектарів. Зараз лісівники обстежують території, де, ймовірно, можуть бути праліси. Дерева старше 120 років і де не ступала нога людини, тобто не проводилася ніяка господарська діяльність. Проводимо польові роботи по обстеженню пралісів. Площа пралісів складає 1804,8 гектара, і в основному весь масив знаходиться в Ганьковиці. Також у нас, де праліси, і знаходяться природно-заповідні фонди. Це заказник місцевого значення Красна долина, 218,8 гектарів, і 30 гектарів урочище Пінова, то теж заказники. 70% Ганьковицького лісфонду, де можуть бути праліси, згідно документів, а це приблизно 1805 гектарів, лісівники вже обстежили. Комісія, що ходила, 300 з чимось гектарів, це точно воно не підходить ні під які праліси, тому що там, починаючи з лісоустройства 88-98 років, там вже проходили рубки, там і вибіркові були, і суцільні були, і небезпечні дерева, і волока, і автодороги проходили, у нас є то все законно підтверджено, є лісорубочні квитки тих років, коли це проводилося, є планчики, матеріали. Загальна площа семи лісництв Свалявського лісового господарства – майже 45 790 гектарів. Минулого року територія об'єктів природного заповідного фонду збільшилася з 987 до 2226 гектарів. Попередньо до пралісів віднесено 4783 гектари. Цього року нам прийшов лист з Державного агентства лісових ресурсів щодо ймовірних ділянок, попередньо віднесених до пралісів. Основна частина масла – то у Березниківському лісництві, Ганьковицьке лісництво, ну вже Свалявське, Дусинське трохи менше, ну і Плосківське там попало, да, один масив попав у Плосківському лісництві, так що на території п'ятьох лісництв. У нас є 7 лісництв на нашій території, 5 лісництв. Наразі лісівників ознайомлюють з методикою визначення та віднесення насаджень до пралісів. Це перший етап їх ідентифікації. До робіт залучили і фахівців. На Свалявщині фактично по пралісах проведені лише камеральні роботи, тобто вони визначені по документу. Будемо проводити такі натурні обстеження і визначимо, відносимо їх до пралісів, ці ділянки лісу, чи не відносимо. Це веде в подальшому до того, що якщо вже встановлюється категорія пралісів, там чи квазі-пралісів, лісів, значить, тоді вони вже, значить, фактично мають отримати захисну категорію, тобто відноситися до природно-заповідного фонду. Проте останнє слово ідентифікації лісового фонду до пралісів за науковцями.